навіщо люди вигадують казки? Люди сочиняють казки, щоб було їм не скучно, щоб було цікаво, у них фантазія була велика. Щоб розказати їх другим людям або утішити. Мене утішали сказками. Щоб другі люди розвеселились, там діти. Ми змогли заснути від їхніх сказок. Щоб діти могли як-то что-то воспринимать всерьез, но также могли что-то рассказать, что-то в шуточном виде. Люди сочиняют сказки, чтобы издать книгу и чтобы ее читали. Для того, чтобы, например, если ты ночью не можешь заснуть, тогда ты фантазируешь, представляешь эту всю сказку и засыпаешь. Ну, есть некоторые поучительные сказки. Они учат человека быть или добрым, или счастливым то, что у тебя есть. Не быть таким злым или не жадничать. Такие сказки делают таким образом мир лучше. А есть просто сказки. Такие придумают современные, просто чтобы было весело человеку, они не поучительные иногда. Просто чтобы весело было человеку и все. Чтобы своим детям их рассказывать, им было интересно. Приватний комплекс безперервної освіти «Школа Ейдас» – це ексклюзивний інноваційний підхід до освіти. В Ейдасі кожен учень розвиває свої таланти і внутрішні ресурси, пам'ять, творче мислення, високий рівень знань з предметів, психічне та фізичне здоров'я. Професійно-педагогічна команда втілює мрію батьків про успішне сьогодення та майбутнє їх дітей. Саме в Центрі інтелектуальної творчості та дитячому садку «Ейдас» протягом багатьох років доводять, що неталановитих дітей не буває.